Доброго дня. 20 червня відзначається Всесвітній день біженців. Саме цьому присвячена тема нашого з вами спілкування. Сумський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги хоче надати роз'яснення для біженців і осіб, які потребують тимчасового захисту або додаткового захисту в Україні, про порядок подачі заяви і порядок захисту їхніх прав в Сумському міському центрі з надання безоплатної правової допомоги і в Україні в цілому. Відповідно до норм права, біженець, це особа, яка не є громадянином України, але в силу певних переконань, свого віросповідання, національної належності, не може захистити своє право в країні, з якої вона походить, і тому вона звернулася за захистом до іншої країни. Всі громадяни України, в тому числі біженці і особи, які потребують додаткового захисту або отримують тимчасовий захист в Україні, мають однакові права разом із громадянами даної держави. Тому, відповідно до закону про безоплатну правову допомогу і закону України про біженців і осіб, які потребують тимчасового і додаткового захисту в Україні, особи мають право звернутися до місцевого центру або бюро надання правової допомоги за захистом свого порушеного права. Таким чином, особи мають право на первинну або вторинну правову допомогу. Згідно закону про безоплатну правову допомогу, особи мають право звернутися за первинною та вторинною правовою допомогою до центрів з надання такої правової допомоги. При цьому ці особи подають довідку про те, що вони потребують такого захисту, вони надають паспорт або інший документ, який посвідчує їхню особу при наявності, що вона в них є. І, звичайно, відмову в тому, що особі відмовлено в прийнятті заяви про статус біженця або наданні тимчасового захисту. Крім цього, дані особи, якщо вони легально знаходяться на території нашої держави, мають ті ж самі права, що і громадяни даної держави. Тому вони мають право звернутися за любим захистом свого порушеного права. Якщо їхні права порушені щодо надання їм статусу біженців, вони звертаються до місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги, і їм така допомога надається. Щодо самого терміну надання даної безоплатної правової допомоги, особи, які звернулися з необхідними документами, протягом 10 днів надається їм представник центру або адвокат, який здійснює дану правову допомогу. У випадку необхідності оскарження рішення міграційної служби щодо надання такого захисту, співробітники центрів оформлюють звернення від даної особи і надають адвоката для захисту порушеного права біженців або осіб, які потребують такого захисту в Україні. Якщо особи звертаються з іншими питаннями щодо отримання безоплатної правової допомоги, то їм на загальних підставах надається вся допомога, правова допомога, якої вони потребують, незалежно від звернення, з яким зверненням вони звернулись. Чи то певне питання щодо соціального захисту, чи то житлового права, чи з інших питань, які передбачені нормами чинного законодавства.